Привіт, я Роман Спірідонов і це короткий огляд кримських новин. 11 років позбавлення волі за заклики до повалення конституційного ладу, колабораційну діяльність та виправдання збройної агресії Росії проти України. Такий вирок заочно отримав депутат російського парламенту Криму Юрій Гемпель. Він підтримав окупацію півострова у 2014 році, а у 2022 закликав до використання російської армії для подальшого захоплення України. Російський суд в окупованому Криму заочно заарештував на 2 місяці журналістку Крим Реалії Олексійну Дорогань. Її переслідують за начебто організацію незаконного збройного формування чи участі у ньому. Як журналістка, яка була змушена виїхати з Криму після його окупації і зараз працює над розслідуваннями, зокрема про загибель кримчан у війні проти України, організувала збройне формування та брала участь у бойових діях. Це викликало питання як самої журналістки, так і її колег. За цими обвинуваченнями їй загрожує до 20 років ув'язнення. Дзвонити не можна. Роскомнагляд частково обмежив дзвінки у WhatsApp та Telegram на численні прохання трудящих, на звернення громадян. Мовляв, саме Telegram і WhatsApp використовують для залучення в диверсійну та терористичну діяльність. При цьому у Мінцифри Росії не виключають, якщо месенджери нададуть доступ силовикам до своїх серверів, то їх роботу відновлять. В окупованому Криму чомусь чекають на Трампа. Російський голова Криму Аксьонов заявив, що такий варіант є реальним, якщо американського президента запросить Путін. Але дехто висуває вимоги. Спочатку Трамп, мовляв, має визнати Крим російським. І самі не дуже вірять у таку можливість. Крим продовжує горіти. Сильна пожежа трапилась у Соколістому. Горіло 3,5 гектари лісу біля Марсіанського озера. Уздовж траси Таврида горів Сухостій. Палали 40 гектарів на з'їзді на Миколаївську трасу у Сімферопольському районі. З урочища Батилеман женуть туристів. Раніше місцева влада обіцяла їм вільний доступ, зараз туристи жаліються. Люди у балаклавах зі зброєю встановили шлагбаум і погрожують штрафами. Мовляв, це раніше була загальна територія, а зараз 100-метрову прибережну зону раптово віднесли до лісу і відпочивати їм тут зась. Для деяких місцевих зетників жовто-блакитний колір, наче червоний для бика. Відомий стукач Таліпов вимагає розібратися з мешканцем будинку, який пофарбував поверх у кольори українського прапора. Кримський борець Ізет Бекіров виборов срібло у ваговій категорії 72 кілограми на Гран-прі Джомані. Він змагався у складі збірної України з греко-римської боротьби. У фіналі поступився досвідченому борцю з Франції. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.